В Україні за добу виявлені рекордні 4753 нові інфіковані коронавірусом. У Києві інфікувалися майже 400 людей. У антилідерах також Львівщина. У Кривому Розі за добу плюс 47 нових випадків ковід. 27 пацієнтів уже лікувалися в стаціонарах, решта на самоізоляції. Одужало 23 людини. На сьогодні з діагнозом ковід 362 криворіжці. У місті ще один летальний випадок. У літнього чоловіка був коронавірус на фоні серцево-судинного захворювання. В інфекційній лікарні 161 пацієнт. 40 хворих з ковід зараз у стаціонарах 7-ї та 14-ї міських лікарень.